Единственная страна, где есть свобода, уважение к человеку и к его правам, это Россия. Что произошло с этой землей и с этими людьми? Первое, чего надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится. Вы все что угодно. Киев покупали, что Донбасса не купить? Не проблема, мне кажется. Россия – единственная страна в мире, которая соблюдает права человека. Украина должна заплатить репарации Маргарите Симоньян. Ну а российская ракета не оставила ничего от Ярославля, хотя целилась в Лондон. О чем я, друзья, расскажу буквально через мгновение. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви, звісно ж, на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. Я щиро вітаю всіх і кожного, хто долучився до перегляду неймовірної підбірки того, про що говорять, пліткують та подейкують на пропагандистських російських телеканалах. Але перш ніж я розпочну свою порцію критики, розбору та аналізу всього того, що в них відбувається, звісно, я нагадаю вам, що без вас неможливо поширювати це відео. Не забудьте поставити нам вподобайку і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Ми працюємо для вас кожного дня для того, аби ви першими могли посміхнутися від того, що вони наговорили. А наговорили сьогодні справді цікаві речі. Виявляється, що російська армія настільки нас перемагає, що вже навіть готова заплатити гроші. Гроші за наші території. Іншими словами, пам'ятаєте оці заяви, що в Херсоні Росія навсігда, Запорізька область наша, Харківська наша, Київ будемо брати. Тепер вони кажуть, слухайте, якось так незручно вийшло, начебто ми не дуже можемо втримувати ці території, давайте домовлятися. Ну, всього ж є своя ціна, знають про це прекрасно російські пропагандисти. Тому давайте ми просто вам заплатимо за окуповані території, викупимо у вас діляночку, ну а далі там якось за текстом. Звісно, це можна сприймати як завгодно, як іронію, як правду, але сам факт, все це вказує на те, що вже всі давним-давно не впевнені в тому, що армія військових злочинців Росія може бодай щось втримати. Інша справа – це рубль. Я предлагаю выход. Значит, они выплачивают эти деньги в счет нашей покупки тех территорий, тех земель, которые хотят быть с нами. Это принципиально. Нам нужны те, кто хочет быть с нами. Нам не нужны чужаки. Львов мне лично не нужен. Зачем нам эти люди, которые нас ненавидят? А вот люди, которые должны быть с нами и хотят на своей земле, эти деньги направляются Украине как бы за них. При этом, чтобы им было не обидно, они это могут назвать репарациями, они уже стали об этом писать. А мы это будем называть просто покупкой. И волки сыты, и овцы целы. Я считаю, это вполне себе пригодный план. Потому что... Тут, конечно, у Маргарити Симоньян дещо спостерігається криза жанру. Тому що буквально минулого тижня ми вже розробили розбір того, що вона пропонувала провести ще опитування або голосування. Ну, іншими словами, залучити мешканців наших окупованих територій для того, аби вчинити ще один референдум. І вживала такі слова, як чесний, прозорий, ла-ла-ла. Іншими словами, вона ставила під сумнів, що ці території можна підтримати просто так. І тому вона захотіла ще і ще, аби люди нібито самі пішли і сказали про свою позицію. Хоча мені здається, що після звільнення Херсону все і так було очевидно. Тепер вона пропонує репарації або викуп цих територій. Що буде наступне? Ми побачимо, як всі російські пропагандисти будуть вишуковуватись і навколішки нас благати не йти, не повертати наші території. Що ще можна запропонувати після того, як кажуть, що а давайте купимо? Взагалі, це цікаве спостереження за жінкою, яка говорить про те, що все продає і все купується. Іншими словами, Маргарита Симоньян сама розписується в тому, як можна вчинити з Росією. До речі, Росія і приторговує своїми територіями. Я вже не буду згадувати про Аляску, а нічого ж не буду. Це болюче місце для Російської Федерації. З іншого боку, їх під'їдає Китай. Отак бере такі малесенькі дві палочки і потрошки забирає їхню територію. Притому все це справді купується за гроші. Так, це ще не узаконено в кордонах, Китай не приписав собі свої давні території, але тим не менше, все це вони потрошку собі забирають. А забирають тому, що Росія – це не тільки колиска цивілізації, це ще й колиска демократії. Росія, за словами Володимира Соловйова, найчеснішого, найправдивішого, найвідвертішого ведучого російських пропагандистських каналів – це власне, світоч демократії. Давайте послухаємо, як він це мотивує. Де є свобода,
Уважение к человеку и к его правам – это Россия. Единственная страна, которая высоко подняла европейские ценности. Как результат, на 2 с лишним года выросла средняя продолжительность жизни россиян. За этот год. А вот это море людей. Нравится? Мир бушует. Спокойствие только в России и в Китае. Це дивовижні речі, коли Володимир Соловйов показує, як виглядає площа, наповнена людьми. Це, власне, і є демократія, коли кожен може вийти і сказати «Путін ла-ла-ла-ла-ла» чи будь-що інше. Але, тим не менше, Соловйов каже «Ні, оце, коли люди виходять і кажуть свою позицію, коли вони кажуть «Ні, нам не подобаються конституційні зміни, як це відбувається в Ізраїлі», чи коли нам не подобається пенсійна реформа, як це відбувається у Франції. Це і є приклади свободи. Соловйов каже нічого подобного. Свобода – це коли ти не вільний, коли ти не можеш вийти один. Один. Мені здається, що скоро росіяни будуть себе розрізати навпіл, і просто одна частина буде виходити на якийсь одиночний чи напіводиночний пікет з порожнім аркушем. Пам'ятаєте, в них неможливо написати «нєт війні». В них неможливо написати «Війна і мір». Просто назву літературної класики, якою так хизуються і якою так пишаються росіяни. Ба більше, в них йдуть в суди для того, аби довести, що ні. Там не було написано «нєт вай». Там було написано «нєт воблі». Навіть такі в них є судові позови. А оця остання історія про дитину, яка написала антивоєнний плакат, намалювала. Все, 2 роки. Засудження її батьків, дитину забирають і продають в дитячий будинок. Демократія, колиська демократія, можна сказати все, що завгодно. І це абсолютно легко сприймають росіяни. Вони кажуть, звісно, нащо нам оце все? Можна опектись, можна наразитися на війну, на хвороби, на що завгодно, якщо в тебе є свобода. Свобода слова, свобода прояву того, як ти хочеш жити, кому ти хочеш молитися, з ким ти хочеш спати. В Росії це, в принципі, не проживається. Тому оця історія з тим, що демократія насправді Правді, це тоталітаризм, як це зараз повідується в Росії, це чисто їхній прояв. Ну і, звісно, все, що насправді вільне, незалежне, там, де буяє життя, хоча Соловйов каже, що на 2 більші роки росіяни стали довше жити, все це викликає в них супротив. Знаєте, це коли тебе атакують бактерії чи мікроби, і ти намагаєшся використовувати чи пити якісь ліки. От постійно від демократії в Росії п'ють ліки. І сусідні всі держави, і Україна в тому числі, вони становлять величезну загрозу для Росії. Тому що, не дай Боже, повітряно-крапельним шляхом, якось інакше, ідея свободи перетне кордон і опиниться за парєбріком. Не дай Боже, росіяни зрозуміють, що вони головні, а не Володимир Путін. Саме тому треба знищити все. І першими на черзі виявились бідолашні наші улюблені британці. Перше, що треба зробити, це змести Британію. Вообще просто стереть з лица землі. І, в принципі, по суті, після цього все закінчиться. Закінчиться все, тому що головне, от це гадюниш, це іменно Британія. Ну і залужи, само собой. Как хозяева. Ну, сегодня форпост... Залужи отказались поставлять такие боеприпасы. Залужи отказались, потому что главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. Нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится. И тогда начнут прислушиваться о том, что говорит наш президент, сразу, сходу причем. То, что говорит председатель КНР, который к нам приезжал. Ну, к этому все придет. Рано или поздно, видимо, этим все закончится. Та, я тільки думаю, як би це відео правильно показати ірпінській теробороні. Як їм сказати, що вони ще не побороли українську армію, а вже готові йти на Лондон. Хоча з іншого боку, мені здається, що іншим європейським країнам має бути зараз надзвичайно образливо. Анджей Дуда має відповісти якимось ще радикальними рішеннями, сказати, що вони ще нам щось передають. Тому що так багато держав долучилися до підтримки України, так багато створили цілу потужну коаліцію, де є Балтійські країни, де є фантастична Польща, країни Скандинавії, Центральна Європа, Італія. Давайте згадаємо неймовірну нового прем'єр-міністра Італії Джорджу Мелоні, яка так нас, як тигриця, захищає. При тому вони кажуть Лондон. Хоча, якщо гуртати дуже швидко російську пропаганду, то, в принципі, буде перекличка абсолютно всіх європейських столиць. Наскільки гарно вони знають географію, то таке собі питання, але, тим не менше, вони кажуть, що наступні після Лондону все ж таки буде поляки. Анджей Дуда, тобі є чим пишатись. То есть мы в очередной раз, пока европейцам морду не разобьем, европейцы ничего не поймут,
Но в этот раз мы из Европы не уйдем. Так именно в этот раз мы не будем с Европой разговаривать, мы не будем с Европой мириться. Хотят поляки быть следующими? Это не украинцы. Мы не будем к ним относиться как братьям. Мы нахрен уничтожим все эти города, вот просто на счет раз. Не используя для этого сухопутные войска. Это мы Украину жалеем. А здесь мы будем воевать, как американцы в Ираке. Мы просто ядерными ударами не уверен, а ракетными ударами и авиационными уверен, просто нахрен уничтожим. И даже думать не будем лишний раз. Та, тільки, наскільки я пам'ятаю, все ж таки, здебільшого, ракети пішли на братський народ. Вони нас так обіймали, так за нас переживали. Але все ж таки, якщо ще швидше гортати, то ми знову дійдемо до Лондона. Взагалі дуже хочеться, аби вони уніфікували свої погрози. Тому що навіть мені, людині, яка дуже часто слідкує за тим, що відбувається на пропагандистських каналах, надзвичайно важко зорієнтуватися, хто буде наступний. Варшава, Лондон, Лондон, Варшава, де тут Берлін, де тут Німеччина і чому, власне, Мадрид, який теж нам передає леопарди, мовчать. Окрім того, варто згадати сьогоднішню чудову новину. Ось, будь ласка, Болгарія через треті країни передає нам ще боєприпаси на 175 мільйонів євро. Ну а чому? Чому вони не заслуговують? Чи вони просто не знають, де знаходиться їхня столиця? Загалом партнерів і допомоги в нас вистачає. Ну і тут варто ще не забувати про таку малесеньку родзинку. Я сподіваюся, що ніколи до цього не дійде, але все ж таки і в Лондона теж є чим відповісти. Але допоки в московських студіях перемагають тільки вони. Результати опросу, які ми провели на сайті НТВ, виводимо результати наші. Вопрос формулировали следующим образом. Британия собирается поставлять Украине снаряды с объединенным ураном. Что мы должны делать? Это вот ровно то, о чем я сейчас спрашивал вас. 90% нацелить наши ракеты на Лондон. Вот что говорят люди. 90% нацелить наши ракеты на Лондон. Что и требует 7% потребует, чтобы Британия отказалась от своих планов. И 3% это волшебная аудитория, она всегда у нас есть, да, подать иск в международный суд. Это, есть люди, которые до сих пор еще верят в какие-то международные суды. Это просто потрясающая история. 90% нацелить на Лондон. Я вам больше скажу, на самом деле, вот огромное количество публикаций, и эксперты говорят, если бы, допустим, по одной ракете прилетело бы в центр Братиславы, по одной ракете, не ядерной, просто ракета, прилетает в центр Братиславы куда-нибудь вот в то место, где сидят всякие там руководители этой страны, в том числе и вот этот вот премьер, в центр условный какой-нибудь там Риги, условный там Варшава, условный еще чего-то, а дальше заявление, что следующая ракета может прилететь уже с другой начинкой, они бы начали бы вести себя по-другому. Господи, і це чуємо ми із вами. Люди, які з 24 лютого просто звикли, що ну коли дощ йде, коли сніг падає, коли ракети по нам летять, дрони, що тільки не випускали по українським регіонам. При тому сказати, що в нас лишилася якась унікальна територія, яка не була обстріляна, вже майже не доводиться. Здається, лише Ужгород лишився на територію, куди не були кинуті ракети. Але річ в тім, що це в принципі стало нормою, страшною, жахливою нормою війни. І найголовніший висновок, який ми зробили, при тому, що по нам за понад рік повномасштабного вторгнення випустили близько 5000 ракет. 5. Не одна, не півтори, не 20 штук. 5000. Нагадайте мені, що відбувалося? Ми десь здали? Підняли лапки, сказали, господи, беріть нас, ставте свій аквафреш тут десь у центрі Києва, говоримо всі російською, а ви Путін. Да ніхріна, жодна з ракет жодним чином не повпливала на ведення, на захист нашої країни, на ведення бою на, власне, фронтах. Це абсурд. Нам намагалися виключити світло, нас позбавляли гарячої води. Це було не дуже приємно. В нас були проблеми з опаленням, але в цілому війна триває, і Збройні Сили України ще й отримують перевагу. Я вже мовчу за те, що про те, що в нас незабаром має відбутися наш контрнаступ. Тому одна ракета, серйозно, однією ракетою ви намагаєтесь когось залякати? I'm дуже sorry, але я нагадую, що це в Україні не було
нормальної, досконалої системи протиповітряної оборони. В Європі все працює інакше. Та я впевнена, в них теж можна знайти якусь чорну дірочку, куди воно прилетить. Але пам'ятаєте, отой знищений стратегічний об'єкт на узбережжі Одеси? Ну, коли вони поцілили в туалет. То я думаю, що в Європі теж не буде бракувати цих предметів. Тому лякати цим не варто. Але найголовніше – це їхній цинізм, з яким вони підходять до обговорення ракетних обстрілів. Коли я кажу про 5 тисяч, на щастя для нас, велика кількість була перехоплена. Те, що роблять представники наших протиповітряних сил, взагалі наші військові, це унікальна історія. Весь світ захоплюється, і вони справді кожного дня з кожною ракетою чи дроном рятують наші життя і рятують наші помешкання. Але так багато було прильотів все ж таки в будинки наших людей. Гинули діти, гинули сім'ї, цілі покоління. Страшні трагедії були в кожному українському регіоні. Останнє – це Запоріжжя. І здається, що немає більшого цинізму після того, що ми побачили, як вони розповідали про нашу Бучу, що вони говорили про Херсон, чому вони його зараз обстрілюють кожного дня. І як тепер для своїх вони виправдовують і пояснюють. Кажуть, ні-ні, ви що? Це Голлівуд, це 3D, це Зеленка, це не гибель людей. В нашій програмі. Украинский Голливуд. Зачем западные телеканалы взялись стряпать новые фейки с линии фронта? Вот эти киевские власти рассказывают, как плохая Россия, значит, уничтожает украинцев. Украина пытается сейчас состряпать, знаете, помните, был такой Мариупольский драмтеатр или Мариупольский роддом. Такой вот фейк, который разгоняют по всем своим сначала, а потом и западным изданиям. Ну, сейчас будет, не знаю, дубль 3, дубль 5. Утром 22 марта два жилых дома в Запорожье попали ракеты. Как объяснил Владимир Рогов, член главного совета администрации области и наш частый гость. Это была ракета С-300 противовоздушных сил Украины. Вот эти вот, вы видите, героические кадры спасательной операции из многоэтажки разгоняются по всем соцсетям, в том числе и в западной прессе. Мол, уже более трех десятков пострадавших. Правда, на фото и видео показывают в основном от домашних животных. Вы видите, это такое фото из серии «Спасти рядового мопса». Эта фотография сейчас висит, как журналисты говорят, на морде, ну то есть на первой же странице сайта BBC. Кому ти це показуєш, Курбанова, скажете ви? Ми що, не знаємо про їх цинізм, ми його не бачили, не розуміємо, ми все чудово усвідомлюємо. Можете сказати чи написати в коментарях ви. Але я це роблю для того, аби назавжди, в підкорці, на генетичному коді, як завгодно. Ви запам'ятали, що все російське, воно брехливе. Навіть це не те, що стосується їхньої пропаганди. Обов'язково настануть часи, коли хтось прийде після нашої перемоги по завершенню цієї війни і скаже, а давайте дружіть да мамі. Ані не такі плохі, все не так однозначно, ні всі росіяни винувати. Нам будуть пропонувати політиків, нам будуть пропонувати якісь договори, ми будемо голосувати за різні речі. І от надзвичайно важливо пам'ятати, як вони говорили про загибель наших людей, про руйнування наших помешкань і абсолютно все інше. Я хочу, щоб у вас була алергія, сип, ненависть, щоб ви просто ніяковіли кожен раз, коли вам будуть пропонувати щось із замиренням з Росії, для того, щоб ви на все життя запам'ятали кожну трагедію, і таку, у Запоріжжі у тому числі. Те, що вони наробили, те, що за цим буде обов'язково покарання, яке я не знаю. Когось обов'язково знайдуть і покарають наші військові. Хтось обов'язково опиниться в суді, вони це вже розуміють, і вже тому нам вкидуть різні ідеї, репарації, купити території, провести референдуми, різне. Але допоки вони все ще намагаються себе врятувати. І надзвичайно вірять, що Сі Цзіньпінь, Китай, Пекін, вони їх зможуть забрати із цього полум'я, із цього пекла війни і наслідків. Але щось підказує нам, що це буде не так. Але погодьтесь, як же приємно бачити, як росіяни, великий народ, великої країни, принижуються перед китайцями. Красивий, замечательний план, якщо вот його можна повернути, ні з чим не согласиться. Я думаю, що любой чоловік, причому по любую сторону барикад, совершенно верно. Согласиться. Должен був би. Конечно, согласиться со всем. Почему? Потому что в этом плане нет главного. В этом плане нет ответа на вопрос, о котором, собственно говоря, сыр-бор. Где остаются русские регионы, которые сейчас де юре, с точки зрения вот этого всего вокруг украинского, украинской поддержки, так называемого западного мира, которые принадлежат Украине. Где они остаются? Все.
Тогда и мирные переговоры, и послевоенное восстановление, и можно что-то купить, все что угодно. Киев покупали, что Донбасса не купить? Не проблема, мне кажется. Атлантик, да, писал, тоже показывали картинку, не знаю, нельзя, наверное, показать опять. Кто-то меня слышит, не слышит из режиссеров, неважно. В общем, там главное это было не в той части этой картинки, которая выделена красным, вот, а в следующем предложении. И тогда однородное украинское государство было бы более политически стабильным. То есть они признают, что сейчас украинское государство однажды могут вступить неоднородное, в ЕС. Ну, конечно, что конечно. Оно сейчас частично русское, а частично не русское, украинское. И вот то, что русское, конечно, должно остаться с нами. А там будет Украина, которая будет такая недопольша или перепольша. Этим и кончится в конечном итоге. Но сколько до этого будет отравлено Черешин, сколько будет убито хлопчиков, к сожалению, с обеих сторон, никто не знает. Но кончится, конечно, этим. Не вернутся русские регионы туда. Это же очевидно. Як далеко ми зайшли від того, що війна має закінчитися планом Кремля і Путіна? Про нього вже все. Він такий, типу, щось другорядне, що, ну, який план. Інша справа – Сі, Китай і їхні 12 пунктів, тільки вони. Ось як вони скажуть, так і буде. І, звісно, цей план, він написаний суто з інтересів Москви. Хоча нам і подобається рівно перший пункт і більш нічого. Це повага до суверенітету кожної країни. Мені дуже подобається, кожен раз росіяни і пропагандисти опікаються на одних і тих самих помилках. Їм здається, що ключ від миру знаходиться десь деінде. Раніше, до 22-го року, він справді знаходився в Москві, коли все можна було вирішити дипломатично, повернути наші території, забрати свої війська і так далі. На сьогоднішній день проблема в тому, що і Китай, і Росія досі не усвідомили. Ключ від миру тепер знаходиться тут, в нас, в Україні. Можна по-різному його перекладати з точки в точку. Він є в Києві, він є в Бахмуті, в Угледарі, під Авдіївкою, але в будь-якому випадку не виходячи за межі нашої території. І я дуже б хотіла побачити ці обставини, коли хтось буде з Китаю факсом відправляти нам пункти і плани, що нам робити. Ні, ми не є сателітом Китаю. Ба більше, на сьогоднішній день Україна вийшла із стану прямого сателітства. Та, безперечно, ми на сьогоднішній день пов'язані і залежимо від західної підтримки. Від Європи і від Америки. Але пригадайте, як багато разів нам сюди вже привозили різні плани. План Драгі. Були пропозиції від Сполучених Штатів Америки. Може домовимось, може десь там підемо на поступки. І кожен раз Україна, яка ще колись говорила про компроміси, сідала за стіл перемовин, казала ні. Це неможливо. Після наших втрат, після крові, після сліз, після ракет, які влучають в наші сплячі нічні будинки, це неможливо. Ви не можете більше тиснути на нас. Ми не є підконтрольними західним світам. Ми можемо з вами консультуватися, ми будемо просити вашу підтримку. Але якщо ви не готові дійти з нами до кінця, то просто зійдіть з цього шляху. І американці словами Джо Байдена вже сказали. Вони будуть з нами стільки рівно, скільки на це буде потребувати вся ситуація довкола України. Ну і чим, власне, переймаються самі росіяни? Наскільки вони вірять в ті бздури, які вони говорять про ядерні атаки, про зброю для Білорусі, про Китай? Та полювати вони на це хотіли. Все, що править ними, це прості, дуже зрозумілі інстинкти. Відео, яке розірвало всі соціальні мережі, як під час надзвичайно потужної, важливої, сенсаційної заяви президента самопроголошеного Лукашенка, пропагандисти просто лайкають і фоткують цицьки. Чому так відбувається? Хочу, щоб ви розуміли. Вони зараз використовують всякі методи і принципи боротьби з нами. Они знают мой характер, что я могу так, знаете, по-деревенски мгновенно отмахнуться, и они пытаются меня... Так сказать, ой. Так, а мы продолжаем наш эфир. Тільки не забудь дістати руки із-під столу, тому що буде не дуже красиво. От, власне, і все, що треба знати про їхні настрої. Скільки там не загибали пальці, не загинали, не розповідали про атаки, ми відповім, Європа содрогнеться.
в принципі, щось дуже схоже із тим, що ми розповідаємо вам в різних наших оглядах, думають і самі російські пропагандисти. Ну і надзвичайно давно не було вже на різних просторах, як України, так і Російської Федерації, Рамзана Дона Кадирова. Виявляється, друзі, до речі, я бачила не так давно навпаки старе відео, коментар, інтерв'ю Рамзана Кадирова. Колись він не використовував цього слова «дон», колись він говорив, ну, майже російською мовою, ясно, зі своїм притаманним акцентом. Але виявляється, що це слово «паразит» він нещодавно набув. Набув слово, набув зайву вагу, набув злочинців, які воюють на території України, чи принаймні знімають свої тік-ток-відеопостановки. Ну, і тут через цю всю критику, яка, звісно, на нього сиплеться, і через те, що він, власне, сам критикував військове керівництво, його дещо посунули, ми не бачимо його активних медіапросторів. Ясно, що абсолютно всі справляються в жартах через те, що був Рамзан Дон Кадиров, став його тепер два, він тепер справжній такий мордастий Дон. Ну і, звісно, травлять його через оці його слова паразити. Все це неймовірно впливає на імідж і статус самого Кадирова, тож він вирішив все ж таки взятися за себе і вдосконалити свою огидну пику і своє огидне тіло. Ну що, чудово. Лещу багнеться. Поступил, да? Алло, ставь себе сёга. Він зовет ця гёрит рук, алхамдулилла. Короче, ставь себе, да? Второй марха тут, давай. Второй марха тут, а? Аллаху Акбар. Каже Аллах Акбар. Мені здається, що він шайтана з себе витискає. Це виглядає надзвичайно страшно, але тим не менше, єдине, чим на сьогоднішній день може похизуватися Кадиров, який не має жодних, прости господи, навіть як, але тим не менше, жодних успіхів на фронті. Ну, тобто все, кадирівці, вони вже там десь поховані давним-давно на аеродромі в Гостомелі і не тільки. Тим не менше, є в нього близький побратим Євген Пригожин, який постійно каже, що вагнерівці то лишаються в Україні, то повертаються в Африку. Ми не дуже розуміємо, що в них відбувається, тому що піар, медіапрояви – це те, що найчастіше застосовують російські військові злочинці. Тобто зрозуміти, а що насправді, яке КПД, яка корисна сила від того, що вони роблять, надзвичайно важко. Але допоки Кадиров піарить тільки сам себе, Пригожин продовжує рекламувати, звісно, своїх вагнерівців і своїх музикантів. Ай нас фактично підтримав в трудний момент, дорогого стоїть. Но побеждать в воєнному противостоянии і с НАТО, і с его прокси все равно предстоит нам самим. І здесь очень важно, что в России активно развивается добровольчество. Недавно в Оренбурге открылся первый официальный пункт набора сотрудников организации, которая в ходе СВО успела уже стать почти легендарной. Речь идет о тех, кого называют музыкантами. На неделе мы с ними встретились, познакомились. Первое впечатление – структура очень серьезная. Музыку Вагнера послушала Елена Перова. Кандидат на поступление в частную военную компанию сдает нормы ГТО. Это первые из испытаний, с которыми придется справиться желающим защищать родину в рядах Вагнера. За две недели работы центра набора, по словам его куратора, кандидатов пришло даже больше, чем ожидали. Задачи ЧВК совпали с жизненной позицией Серафима, а высокая зарплата, по его словам, это не больше, чем приятный бонус. Я люблю свою родину. Вот, и не хотелось бы, чтобы война пришла сюда. Путь на специальную военную операцию через частную военную компанию Серафим выбрал осознанно. Мне нравится их подход. Мне нравится их целеустремленность, подход к людям в том числе. Хотелось бы, как бы сказать, именно проявить себя именно там. Как говорит наше руководство, что мы делаем даже из плохих закладчиков хороших саперов. С фронта поступает все больше сигналов о том, что мобилизованные там осваиваются и показывают себя хорошо. Тем не менее, как показывает практика, добровольцы все же лучшие и мотивированы, и подготовлены. Собственно, так было во все времена. А пути у добровольцев разные. Казачьи формирования, барсы, ЧВК или контрактная служба в армии России. Везде есть свои плюсы и минусы. Главное, ведут они к одной цели. Три простых шага, и парень становится военнослужащим по контракту со всеми льготами. Военная ипотека, бесплатное лечение и бесплатное высшее образование. А ветераны боевых действий и вовсе имеют квоты на поступление в вузы и освобождаются от ряда налогов. Например, 50% транспортного и 50% на оплату коммунальных услуг. Заработная плата от 37 тысяч рублей в обычной части и от 200 тысяч в зоне проведения СВО. Думаю, пойти по контракту на 2 года. Попробую. Узкоглазый, не думай. Тут таких, як ти, було вже стільки. Оця Бурятія, Чита, Улан-Удэ, ми вже стільки їх надивились. Але сама історія, уявіть собі історію успіху Російської Федерації.
мрія Росії – це для того, щоб отримати безкоштовне навчання в вузі, щоб отримати знижку на проїзді в громадському транспорті, щоб отримати іпотеку, тобі треба піти і померти на українських фронтах. Притому мені цікаво, а де оце безкоштовне протезування, безкоштовне якась там засоби для того, аби пересуватися, якщо візочок, якщо в тебе не буде ручок чи ніжок. Ну і найголовніше, це коли оця журналістка спілкується і Вагнер, із вагнерівців. Мені цікаво, а чи думає вона про те, що нещодавно створювали ще одну дошку пошани в школі для вагнерівця, який вбив всю свою родину, всю. Він вбив мати, він вбив дружину і дитину. Ну просто це справді герой сучасної Росії, яким треба пишатися і надихатися, чим, власне, і займаються оці узкоглазі. Іншими словами, настільки життя в Російській Федерації доведено до ідеалу, багата, процвітаюча, квітуча країна, якій, як каже військовий злочинець Путін, заздрить всі, що єдиний досвід, єдине майбутнє, яке ти можеш собі побудувати, це піти воювати в Україну, ну, якщо пощастить, повернутися. В чому фішка приватних військових компаній? Їх на даний момент, зараз із останньою, яку створили в Криму, приватна військова компанія «Конвой» 12 штук. Хитрість в тому, що якщо ти є частиною офіційно Збройних сил Російської Федерації, то в тебе справді є оці всі гарантії. Виплати від Путіна, якщо ти здох, всякі там знижки, купони в найдешевші супермаркети, все це отримують військові, ну і, звісно, виплати за поранення, за смерть і так далі. З вагнерівцями або з іншими приватними військовими компаніями набагато простіше. Тебе списують, знаєте, як БУ або як протерміновані продукти. Ну, помер, ну, добре, так, хто на його місце? Узкоглазий будеш ти. Власне, тому так активно вони і залучають цих людішок в приватні військові компанії. Це лише спосіб зекономити. Зекономити на житті і так не надто щасливих, недорогих росіян. Ну, і при тому продовжують самі гауляйтери, колаборанти, зрадники, не тільки долучати всіх цих людей в військові злочинні об'єднання. Вони продовжують ще й фантазувати, як ці території, які, як каже Маргарита Сімейян, вони збираються в нас викуповувати, як вони будуть об'єднувати. Сосальдо, наш улюбленець, близнюк Стримаусова, тепер розповідає, як буквально незабаром вони будуть об'єднувати наші території, продумувати систему логістики, як все це зробити класно і поєднати з тимчасово окупованим півостровом Крим. З тим самим півостровом Крим, де будують фортифікаційні споруди, де копають окопи на березі, де створюють приватну військову компанію, з чим і з ким він збирається це сполучення робити, якщо буквально не сьогодні-завтра Крим буде повернуто до України, там вже активно розпродають свої помешкання дружини військових злочинців, там вже звідти втікають і всі розуміють, що земля півострова Крим просто палає під ногами ворога. Восстанавливается. Сейчас восстановлено железнодорожное движение и сообщение. Пока, правда, пассажирские перевозки еще не организованы, но летом они будут организованы. Сейчас идут перевозки различных грузов по железной дороге. По автомобильным въездам и выездам из Крыма все то же самое, то есть уже большегрузные автомобили идут. Огромное количество транспорта проходит. То есть как бы жизнь возрождается. И возрождается именно в мирном варианте. Понятно. Сейчас, конечно же, и на территории Херсонской области, и в Крыму все больше и больше обустраиваются воинские подразделения различных родов войск. Выстраиваются современные и необходимые в случае, допустим, каких-то попыток, даже попыток, подчеркиваю, форсирования Днепра пойти дальше вглубь Херсонской области и даже Крыму, как заявляют господа, сидящие в Киеве, на Банковой, в подземельях они там сидят и рассказывают, что мы пойдем, то это с точки зрения военной невозможно. То есть... Звісно, ми запам'ятовуємо всі ці слова. Пам'ятаєте, як багато разів, ну це вже просто стало мовітоном, ми брали слова Стримаусова, який говорив, що Росія в Херсоні навсігда, вона тут ніколи не уйде відсюди. Тому ми з задоволенням будемо потім показувати Сосальдо, який, до речі, абсолютно без гриму може грати абсолютно спокійну смерть. Він виглядає як потвора. Можливо, це наслідки його отруєння, коли росіяни хотіли, власне, позбавити його життя. Але сам факт, коли вони розповідають про те, що відновлюють
очікується мирне, спокійне життя, сполучення. Але да, на території півострова Крим там є військові формування, але лише для того, щоб не допустити. Ха-ха, поговоримо буквально за декілька тижнів. Розкажеш нам, де кримський міст, де ваші сполучення і що там із мирним життям на наших територіях. Ну і звісно, що це буде за випуск, якщо я не покажу вам свого улюбленця, абсолютного фаворита, архангела у пеклі російської пропаганди, людину, яка зійшла з розуму давним-давно і вже незабаром справді замироточить у прямому ефірі. Та це Борис Курчевник, який все ще мріє пройтись Хрещатиком, примиритися з українцями і показати нам ще одного блаженного з російської сфери культури. Це на Україні знаменитий актер Сергій Коробченко, бумер. Батарейки тоже отсоедините. Что ты жути нагоняешь? В какой момент понял, что за память надо бороться, что нас пытаются память отшибить? Можно я прямо начну с песни? Отлично, я думаю, в ней будет тем более, что ответ на мой вопрос. Чтобы не было войны, сатаны, чтобы дети не боялись спать, едут в поле на броне, пацаны, чтоб страну родную защищать. Что произошло с этой землей и с этими людьми? У меня такое ощущение, что эта война, она представляет собой какую-то драку во дворе. Западу удалось, Европе, замутить сознание наших ближайших родственников, которые встали на тропу войны и битвы, и драки со своими ближайшими кровными родственниками. Запад живет по своей бизнес-модели, эта война для него – это бизнес. Запад живет по своей модели, а там на Западе ваш старший сын живет. А как он сейчас? Вот это все, ведь вы с ним вообще говорили про то, что сейчас происходит? Я настаиваю общать, да? Об одном, что, пожалуйста, не вынимай из уха наушник, и пусть Лев Толстой говорит «Войну и мир» в этом наушнике, пусть Достоевский говорит «Не можешь читать? Слушай, делай это». И не теряй просто самого себя, будь шире. По многим семьям сейчас прошел раскол, многие потеряли друзей, родственников своих. Сереж, простите за этот вопрос, но просто если я не спрошу, это будет с моей стороны нечестно. Вы святое семейство для меня настоящего. Я всегда помню, чью фамилию она носит. Это фамилия папы Александра Невзорова. Человека, который, я прямо скажу, который, во-первых, столько лет говорил гадости и ложь о церкви, а сейчас еще стал окончательно предателем, уехав из страны. Я так понимаю, это болезненная история для вашей семьи, вот то, что вот с тестем, вот настолько большой раскол у вас. Да, не суди, да не судим будешь. У каждого своя жизнь. И боли я какой-то по отношению к себе или к своей семье не испытываю. Это его жизнь, это его мир. Молитесь за него. Вот как молиться за человека, который воюет с церковью? Да, молюсь ежедневно. Когда читаю утреннюю, если пропускаю, то пропускаю его. А когда молюсь, то молюсь. Нет в России семьи такой, где бы не памятен был свой герой. Так было, так есть. Так будет всегда на самом деле. Якщо ви думаєте, що тут, в цій студії блажених, пролунав хоча б слово правди, то, звісно, ні. Цей актор, він відіграє роль. Він живе в Росії і він має бути шутом, який подобається царю. І він подобається, тому що він говорить правильні речі, він бере гітарку, бренчить про броню і так далі. Але давайте думати логічно. Його син знаходиться де? На Заході? Серйозно? Та Захід оголосив війну Росії. Чи уявляєте ви собі, щоб зараз я, наприклад, якби в мене були діти, сказала, ну да, мой ребенок живе в Москві, но я йому говорю, слушай постійно стихи Тараса Шевченка, винімай наушники з уха. Що? Серйозно? Як? Ви воюєте? Вони на вас напали? І ти такий, ну хай він буде в тилу ворога, хай він там все рознюхає і потім розкаже, чим живе Західний світ. Ні, вони розуміють, що там справді, там наука, там культура, там освіта, там медицина, там життя врешті-решт і свобода. Я вже мовчу про те, що там є борделі, де можна зґвалтувати черепаху, або в них трансгендерні стосунки, чи трансгендерні люди. Я постійно плутаюсь в цих свідченнях військового злочинця Путіна. Мама один, папа один і так далі. І він каже, ну так, він живе там. Серйозно, живе, бо там краще, бо це не Росія. І коли вони розповідають про Невзорова, що він кожен день за нього молиться, де я впевнена, що той Невзоров ще й денюшку кидає на картку цьому придурку, коли заробляє на своїх відосах там, де витирає ноги об росіян. Такий собі кругообіг ідіотів і грошей в природі. От і все, що треба знати про російську пропаганду. Але чому ще дитинку відправляють на Захід? Чому, наприклад, не жити в прекрасному, ну я не знаю, ну хоча б Ярославлі? Уявляєте собі місто на півмільйона? Величезне, могутнє, ну взагалі Росія, вона ж найпрекрасніша, найвелична і найбагатша. Чим би похизуватися в Ярославлі? Ну, скажімо, чи є там Біг Бен? Ні, здається, немає. Можливо, Колізей там є? Ні, Колізей теж немає. Золоті ворота, як у Києві? Ні, немає. Ото!
точно в них є проспект Побєди, ще тієї, старої Побєди. Ось про це і варто розповідати. Ну яка Європа, ну який там Захід, що там дивитися і що робити, якщо є чудовий, прекрасний Ярославль. Шкода тільки, жоден із отприсків сьогоднішньої еліти, представників шоу-бізнесу чи політикуму не живе в Ярославлі. Всі вони, як і син Соловйова, чомусь там, на Заході. Жилье с крысами вынуждены жильцы дома по улице Победы в Ярославле. Грызуны расплодились в мусоропроводе, который не чистили без малого полгода. Почему, разбирались вести. Место встречи соседей изменить нельзя. Очередная ревизия мусоропровода. Отверстие в стене для прочистки шахты давно стало смотровым окном. Понапрасну в него уже несколько месяцев заглядывают жители всего подъезда. Он полностью забит до второго этажа. Зловоние – не единственное последствие. Куда страшнее новые соседи. На кухне поймали крыс. Теперь на кухню лишний раз не ногой. Крысоловки в каждом углу. Не вони вылезают, бегают. Про крыс, вонь и забитый мусоропровод жители уже устали жаловаться в управляющую компанию. Эксперт обслуживает дом с декабря прошлого года. Со второго этажа были как-то, он пробили чуть-чуть, и все, и на этом остановились. Жильцы надеются, что коммунальщики вспомнят про свои обязанности. Люди даже согласны, чтобы люки заварили. Точно они заварят этот мусоропровод, мы все равно за него будем платить. Он в питочках не уберется. К выставлению счетов у жителей дома вообще масса вопросов. За содержание жилья отдельная строка, минимум 500 рублей в месяц с каждой квартиры. Рассказывают люди, что платят и за вывоз мусора. Получается дважды за одно и то же. Приходится нам то выкидывать баки. Забывчивым в напоминании объявлений над мусоропроводом. О том, почему управляющая компания забывает про свои обязанности, нам удалось узнать только по телефону. Из разговора стало понятно, люди в эксперте работают ответственные и очень занятые. У нас настолько много вот этой всей рутины, вы не представляете. Дом недавно взяли. И так столько там сделали сразу. Люди ни добра не видят. Видят только то, что им не сделали. Не могли не заметить жители, что забитый долгое время мусоропровод в соседнем подъезде коммунальщики все же пробили. Реально прочистили мусоропровод, а там у нас битком. Неудобства придется еще потерпеть. Устранить засор в управляющей компании пообещали до конца марта. Да, сегодня буквально проб'ємо, як це називається, сміттєбак, а вже завтра ми захопимо Варшаву, Берлін, Лондон. Нагадайте мені там десь у коментарях, я щось забула, скільки підльотний час у тієї ракети, яку погрожують для Лондона? Слухайте, просто неймовірні справи. Ей, Сіманян, ти б тут краще гроші, замість того, щоб купувати українські території, в Ярославль направила для того, аби люди нарешті жили без патюків. Хоча, з іншого боку, коли в тебе країна патюків, то нащо боротися в одному окремо взятому будинку. В принципі, тут все логічно. От, власне, і все, що треба знати про сучасну Російську Федерацію. Звісно, всі діти будуть на Заході, там, у піндосів, англосаксів, тих, яких вони ненавидять, не поважають і там, де вони загнівають. А коли тут, розквітаючи Російська Федерація, то хай в Ярославлі, в чудовому під'їзді, живуть улюблені путіняти, які задоволені підтримують війну і Володимира Путіна. От і все, друзі, що треба знати про них на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що цей випуск був для вас корисним, що ми не тільки підняли вам тиск, а ще й обов'язково настрій. Якщо це так, то не забувайте обов'язково лишити вподобайку цьому випуску, не забувайте підписуватись на YouTube-канал Курбанова Лайф. Звісно, абсолютно всі ваші коментарі я читаю і дякую за те, що ви їх пишете. Я сподіваюся, що реакція сьогодні буде так само в коментарях, і я знову побачу, що вам подобається, а що ні. Ну, а ще більше відео, ті, які не підлягають цензуруванню, ті, які не можуть і не мають жодного обмеження, ви завжди можете знайти на телеграм-каналі Курбанова. Дякую. Дякую, Боже, що я не москаль. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.